В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Опрацьовано проект із взаємовигідного співробітництва з ЄС щодо спільного розвитку виробництва електричного транспорту і підписано меморандум, що сприятиме розвитку цієї галузі в Україні. Про це повідомляє компанія Skywell Ukraine у Facebook. Мета меморандуму – сприяння розвитку галузі електромобілів та електроавтобусів в Україні, створення умов для розвитку виробництва електричного транспорту та інфраструктури для них. Для виконання мети меморандуму ми активно заручаємося підтримкою європейської спільноти, яка вже зацікавлена можливостями придбання та використання електротранспорту, електробусів та електричних малотонажних вантажівок українського виробництва, зазначили експерти, слова яких наводить портал «Економічна правда». Верховна Рада України ухвалила у першому читанні за основу законопроект номер 10004, який передбачає збільшення штрафів за безпідставну відмову у пільговому перевезенні окремих категорій громадян. Запропоновані законопроектом зміни передбачають збільшення штрафу за безпідставну відмову від передбаченого законом безкоштовного перевезення громадян до 150 неоподаткованих мінімумів, а це 2550 гривень. Згідно із чинним законодавством, зараз така відмова тягне за собою накладення штрафу у вигляді 8 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 136 гривень. Штрафувати будуть водіїв транспортних засобів та громадян суб'єктів підприємницької діяльності, зазначає портал сьогодні.ua. Застосування порядку компенсації різниці між ціною електроенергії для населення та її ринковою ціною в новій моделі енергоринку призведе до зростання цін для непобутових споживачів на 40-50%. Голова Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Оксана Кривенко, згадує про порядок покладання публічних спецобов'язків з постачання електроенергії для потреб населення до 31 грудня 2020 року, який Кабмін затвердив 22 травня. Текст документа офіційно поки не опублікований. Він передбачає покладання ПСОУ на Енергоатом, Укргідроенерго та Укренерго. У НКРКП підкреслили, що зростання цін для непобутових споживачів на 40-50% станеться, зокрема, у зв'язку зі збільшенням прибутку Енергоатому на суму від 53 мільярдів гривень до 75 мільярдів на рік, а також за рахунок зростання витрат Укренерго на суму від 35 мільярдів до 44 мільярдів гривень, наголошує бізнесовий портал «Нове время».